формувати, ми йдемо вас знищувати, яка буде природня реакція людей. Зрозуміло, що будуть дзвінки, зрозуміло, що буде напад, зрозуміло, що будуть дзвони в Михайлівському, зрозуміло, що буде підтримка Києва. Розуміли це внутрішні війська і БЕР? Якщо навіть не розуміли, то повинні і зобов'язані могли б розуміти, правильно? Що люди продемонстрували? Люди продемонстрували природню громадянську. Не раз... Зараз, звичайно, Дмитро прочитає вірш, але в мене до нього ще таке питання. Ти людина, яка з тобою точно знає, що ти на 19-го досить активно спілкується. Вчора, на днях буквально з'явилася така заява в Івано-Франківську, місцевий Рада Майдану, чи як її назвати, проголосувала те, що їм не потрібні студентські страйкоми. Як ти ставишся до цього, якщо студенти взагалі були основною рушійною силою спочатку до того, як це взяли це політики ось цьому руху майданів? Я думаю, що якби це був від початку суто політичний рух, на Майдан прийшло би набагато менше людей. І того мільйона, який був під час віче, так тут би не зібралося, якби це було суто політична штука. А в тому то річ, що люди навіть байдужі до політики залишилися небайдужими до долі своєї країни. Знову ж таки, якби це не пафосно не звучало, так і студенти, ну я думаю, що це свідома, дуже дієва сила і. Вони необхідні, вони потрібні і врешті-решт це їхнє майбутнє, в тому числі, правда ж, хто як не вони мають бути рушійні. Так було завжди, врешті-решт, якщо згадати революцію на граніті, так, хто це тоді вийшли? Студенти, старшокласники, молодь, творча молодь в тому числі, активні люди. Ну, я не уявляю собі, що перетвориться тоді весь протестний рух, якщо студенти не будуть брати в ньому участь, але будуть, наприклад, менш організованими. Правда ж, має бути організація, має бути спільний рух і має бути ця енергія все-таки спрямована в правильне русло. У нас була така затримка трохи технічна, ми перервалися. Ми всіх привітали по-старому, да, спочатку з Новим роком. Ми його нібито зараз проводжаємо, да, і будемо зустрічати наш 14-й, який буде дуже дієвим, і перемога буде за нами. І я вже казала, що у нашого гостя є творчі, скажімо, дії, які ми виплатили в своїй вірші. І зараз все, що натхнуло його на ці написання цих віршів, він буде потрошечки читати і теж привітає вас з Новим роком. Ну, я прочитаю спочатку вірш, який вже читав я зі сцени Майдану, і це голос представників, я думаю, що якось спільний, ну, якщо можна так говорити, якась спільна рефлексія представників мого покоління людей, там, ну, умовно кажучи, 30-літніх, так, тобто людей, які вже відбулися, які мають певні погляди, які, ну, фактично там, ну, вже до певної міри реалізувалися, але хочуть, щоб країна змінювалася також, так, щоб ми не йшли назад. Моє покоління приходить до тями, як вовк із мультфільму «Ну постривай». Нас вчили руками, нас вчили роками. No money, no honey, no woman, no cry. Про нас забували, бо рано, бо пізно. Бо бігають клоуни в синіх трико. Бо де наша слава, бо де наша пісня? Бо постріли наші завжди в молоко. Але все одно, по зернині, по троху, не наше збагнувши, вже час. Ми творимо разом велику епоху, яка проростає крізь нас. Ну, це таке таким політичним підтекстом, ну зараз більш ліричний вірш, все-таки святковий. Січень в небо тягнеться димами, сонце поміж димних перехресть. Щось таке беззахисне між нами, хай воно святиться, ваша честь. Хай воно тримається, триває, ваша невимовність і сніг. Далі накриває це безкрай, ледве чутне шепотіння снів. Цю країну зроблено з любові, ці ставки у зблиску крижанім, ці записки на солодкій мові, виписані почерком шкільним. І непевність вибілених пауз, і тепло, тривожне і густе. І усе, що нібито не склалось, і усе, що згодом проросте. Тож нехай проросте все хоче.
хороше, і цей рік буде дійсно щасливим для нас усіх і для нашої країни, яку ми продовжуємо любити. Ось, ну і тут за сцени часто доволі виступають мої друзі, колеги, гурт Козак Систем. Вони теж співають пісні на мої вірші, так, «Твоя порядність», «Сни ранньої весни», «Шабля». І думаю, що революційний дух теж, от, не всі, можливо, знають, що ці тексти там мною написані, але от через моє слово і завдяки от голосу соліста Івана Леню все-таки теж підтримує людей, які тут іноді мерзнуть, іноді їм не солодко, але вони не здаються, і ми разом з ними. Дякую. Я так розумію, що ти поспішаєш кудись на потяг. А в Харків їде. Ось так, він зараз ще запитає тебе, що ти саме буде в Харкові. Тобі бажаємо всього найкращого, особливо здобутків і в поетичній, і в спортивній кар'єрі, і в роботі в новому році, тому що так, в нас ми проходимо знову новий рік. Ми унікальні в цьому плані. Ну, не останні, може ще хтось святкує за східним гороскопом. Тому дійсно, ну, що хочеться ще тобі побажати, щоб наші лідери були схожі, напевно, на тебе і розуміли те, що роблять. Тому що в мене чомусь складається іноді враження, слухаючи постійно тут людей зі сцени, що вони знаходяться в космосі, в якійсь невісомості, скажімо так. Ну, про Харків я скажу, знову ж таки, повертаючись до цієї історії з Харковом, їду в Харків на літературний фестиваль, який організовують там, на честь 120-річчя Василя Ілана Блакитного, українського письменника, так, харків'янина. Тобто, думаю, це важлива дуже штука. Модерувати буде там виступи, в тому числі Сергій Жадан, буде кілька цікавих українських письменників, читати свої твори, а також твори представників розстріляного відродження. Я думаю, що це хороша така нагода нагадати знову ж таки харків'янам, що історія цього міста, так, вона не починається, наприклад, з Великої Вітчизняної війни, там, із героїчних перемог того часу, а щоб вона тривала, що це місто з традиціями, що українська література, український авангард тісно зв'язаний саме з цим містом, і хотілося б, щоб надалі ця традиція не переривалася, щоб люди це пам'ятали. І про українських письменників, які пов'язані з Харковом, а таких чимало, ми знаємо, так? І взагалі з українським духом, бо Харків – це українське місто, і це прекрасно, і в нього величезний потенціал. Ну а ми будемо виступати, будемо з усіх сил намагатися все-таки донести творчу енергію, цю позитивну, хорошу, добру до тих людей, які прийдуть в музей літератури і на інші акції. Дякую вам. Ще мені дуже сподобався ваш останній вірш, який ви зачитали про це зерно. Ні, сьогодні, як ви зачитали це до нас, я бажаю, щоб у вас їх дуже було багато, і щоб пісні на них писали, да, і щоб це у вас була не перша книжка, ви бачите, він нам не показав, але це його книжечка, це вже шоста. Дмитро не сказав, бо він дуже скромний. Да. Тому шукайте їх, Дмитро Лазуткін, вони десь є в продажу, да? Вони є в продажу, я, може, в інтернеті теж є, так? Да? Це супер. Але що я хочу казати про ваш вірш, про який ви нам зараз прочитали. Оці зерна, я теж вважаю, всім кажу, що сьогодні ми, розпочинаючи наш Майдан, оці зерна свободи і вільного волевиявлення всього народу, ми їх в земельку тут таки посаджаємо. Я хочу, щоб з них проросли дуже такі спроможні, сильні, я не знаю, колоски, да? Мабуть, колоски такі. Вони виросли, вицвіли, і з нього потім була справа для нас. І щоб ми всі разом знайшли рішення, і опозиція сьогодні їм складно. Але їх треба таки підтримувати, я вважаю. Нам сьогодні не треба роз'єднатися. Іншої нема, лідера нема. Я так вважаю, що вони між собою трьох розберуться і виявить таки цього лідера. Вони про це заявили, бо навіть наш ГРМ їм як ультиматум маніфестом сказав, давайте, і ми вас підтримуємо. І сьогодні ми всі на це йдемо. І я думаю, що станеться, зерна проростуть, влада, яка сьогодні нам не потрібна, вона піде. Таких дій
Я вважаю, не буде більше, тому що наш українців, ми центр Європи, і нас все ж таки підтримує сама Європа. Вона сказала, що ми можемо впливати на свою владу так, як ми можемо, так? Але ми мирні. Нам не треба брати сокиру і рубати казати. Ми мирним шляхом хочемо всьому світу показати, як це можна зробити. У нас це не перший Майдан, він зовсім інший, не такий, як в 2004-му і ще раніше. І ми знайдемо шлях. Але хай нас мірова світова спільнота підтримує і підкручує, як я вже кажу, владі яйця, да, і тому Захарченко по-своєму. Бо ми знаємо сьогодні, що вони тут, да, але все їхні, скажімо, гроші, справи, підприємства, їхні сім'ї, вони там. І тому зерна проростуть, буде результат. Перемога за нами. Має статися щось добре і з цього щось вийти. Головне, щоб це дійсно, щоб лідери згуртувалися, щоб не було такого згасання і депресії, і потім реакції як наслідок. Тобто це найстрашніше, що може бути, тому треба бути разом, треба триматися і боротися, і не здаватися. Я закликаю всіх приходити на Майдан, брати участь в акціях і не бути пасивними, бо життя вимагає нашої участі так чи інакше. Дякую вам. Дякую Дмитру. Це був Дмитро Лазуткін, поет, спортсмен і просто гарна, дуже гарна людина. Ми з вами поки що на маленький період прощаємося, робимо паузу і повернемося до вас в 9 годині. Відповідає постанова закону чи не відповідає? Правильно? А зараз, щоб ви знали, хто у нас сьогодні буде, це теж дуже цікаво. До нас прийде два гарні чоловіки, один із них – це посол з країни Літви. І він нам буде розповідати, як саме Літва здобула свою свободу і пішла в Європу. Це буде дуже цікаво. Ми зараз проанонсуємо у нас на нашій сторінці, а поки що ми включимо вам сцену, бо я знаю, що ви теж бажаєте чути, що там, і бачити, що там. І до 9 поки що буде кінець. Але ще приїдуть наші з Харкова, коли був форум Євромайдану, наші спільнобаченці. Вони вам розкажуть, як складно там було, і що гарного і доброго вони здобули все ж таки на цьому форумі. Тому чекайте, вони будуть у 22 вечора. Тому ми з вами, а зараз ми закриваємо. Давайте на основну камеру переключаємось. Дякую, ще побачимось. Судді зараз кажеться, мовляв, на них чиниться тиск. Чиниться тиск. Якщо чесно, то я не побачив. Бо якби був тиск моральний, в першу чергу, то таких безчин. І суддя Бурбела. Ви потеряли, а я всю позапалила. І суддя Печерського суду. Не робили б. Відчували би на суді. Є воля громади, що є справедливість, а не та заказуха, яка міститься в матеріалах їхніх проваджень. Рада суддів звернулася до Верховної Ради зараз, знаєте з чим? Підвищити фізичний і соціальний захист суддів. Сюди є. Хороша пропозиція. Ганьба! Ганьба! Там є люди, які дійсно вміють і хочуть працювати. Є серед моїх однокурсників люди, які дійсно мені казали, хочу. Ігор, я хочу просто бути слідчим, я хочу розслідувати кримінальні справи. Я вмію це робити і це моє. Це люди, до речі, які вижили з прокуратури, які там, до речі, не працюють. Бо в тому котлі працювати практично сьогодні неможливо. Там, де є, там, де панує непрофесіоналізм, шовізм і сліпа відданість Януковичу, працювати неможливо. Бо там не діють ні закони моралі, ні честі, ні гідності, ні закону, ні нетності. І наостанок, що сьогодні представляє собою та влада? Ота партія регіонів. От якийсь такий, знаєте, парадокс долі, що все виходить на чисту площину. Хто у нас є керівником фракції партії регіонів, нагадайте? Мій земляк, також Луганська, Олександр Сергійович Єфрем. Так от розкажу вам оту наприкінці невеличку історію. Я не знаю, чого була обґрунтована та порада,
Якось прийшов Олександр Єфремов на засідання комітету, а ми з ним працюємо в одному комітеті з питань регламенту. І каже, товариство, прочитав, каже, таку хорошу книжку. Всі сприйняли, ну прочитав і прочитав. Ну, хороший, мабуть, чоловік читає книжки. Багато нового дізнається. Говорив, як завжди, російською, ну, ми ж володіємо іноземною мовою, ми розуміємо. Так от порекомендував ту книжку. Називається «Атлант розправив плечі». Ну, знаєте, образ Атланта, да, який тримає на собі небо, і тут колись Атлант розправляє плечі. Книжка, до речі, дуже цікава. І той вислів, який я зараз вживаю, виступаючи перед вами, який? Банда мародерів. До речі, цей вислів той книжки. Я не знаю, чи читав Олександр Сергійович Єфремов, але книжка, от загальних рисах, щоб ви розуміли, чітко описує Америку, це приблизно як зараз Україна, часів депресії, коли влада почала активно вмішуватися в підприємницьку діяльність, в приватне життя людей, і почала нагадувати собі такий собі паровоз, у якого відсідають всі колеса. Тому що замість машиніста посадили табачників. Створювати ракети замість нормальних фізиків, ядерників і вчених посадили Захарченка. А керувати країною вирішили посадити людину, яка читати не вміє, а урядом керує той, хто навіть і мови країни не знає. Ну з точністю до нас таких попадання усі 100. Забігаючи наперед, скажу, що фразою головного героя була одна коротка і лаконічна фраза, коли він звертається до всієї цієї банди мародерів і каже: «Убирайтеся геть з дороги». Сьогодні серед нас з вами хіба немає людей, які можуть вести за собою енергетику? Є. Чи немає юристів, які